Голосувати у неволі арештанти з двох СІЗО та гаупфахти зможуть взяти участь у парламентських виборах. На позачерговому виконкомі міськради чиновники проголосували за створення трьох тимчасових спеціальних виборчих дільниць у Малиновському та Приморському районах. Виконком пропонує цим виборчим комісіям створити спеціальні виборчі дільниці. В Малиновському районі це слідчий ізолятор. Він розташований за адресою Люздорська дорога 11, і в ньому орієнтована кількість виборців 1327 осіб. У Приморському районі орієнтовна кількість виборців значно менша. В СІЗО на Преображенській право голосу отримують 46 осіб, на Гаупфахті на Армійській – 25. Спецдільниці мають створити до 1 липня.